До Мукачівського відділення поліції завітали учні 9 класу загальноосвітньої школи номер 16. У рамках ознайомчої екскурсії школярі мали можливість зсередини побачити роботу служби, до якої громадяни звертаються в складних ситуаціях. Відвідини розпочалися зі знайомства з черговою частиною – серцем поліції, як називають її самі працівники. Бо саме сюди поступають усі дзвінки, які набираються на номер 102. У черговій частині формується слідчо-оперативна група, яка виїжджає на виклики. Далі учні побували у залі засідань Мукачівського відділу поліції. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» була проведена бесіда про види примусу, булінг, куди і до кого звертатися по допомогу. Акцентували увагу на відповідальності неповнолітніх за кримінальні правопорушення, а також безпеку на дорозі. Найбільше враження на дітей справили спецзасоби та зброя, якою користуються поліцейські. Застосування вогнепальної зброї. Кайданки, вони також застосовуються для обмеження руху правопорушника. Коли, наприклад, натовп нападає, працівник поліції має право застосовувати кийок, ну, на українській мові кийок. Бажаючі мали можливість одягнути на себе бронежилети, шолом та відчути себе у ролі справжнього захисника. Як? Досить важкий. Крім цього, ти маєш в цьому ще мати зброю, спецзасоби. Так? Підлітки були в захваті і приємно вражені гостинністю правоохоронців. По завершенню захоплюючої екскурсії вони подякували за змістовну та дуже цікаву зустріч. Я ніколи би не подумав, що поліції, ну, є настільки цікаво. Цікаве те, що вони мають дуже багато грамот і кубків. Ми говорили про таку досить серйозну тему, булінг. Це проблеми, які стосуються не тільки, які стосуються нас, однолітків, підлітків, які зараз є дуже актуальними. Метою цього заходу також була і профорієнтаційна робота, адже учні 9 класів вже на порозі дорослого життя, коли треба визначатися з майбутньою професією. Дехто з хлопців серйозно зацікавився тим, щоб вступити до лав Нацполіції, а от дівчата поки що вагаються. Мені здається, що більше хлопцям ця професія підходить. Проведення таких екскурсій – надзвичайно позитивна і корисна практика. В першу чергу це є співпраця поліції з підростаючим поколінням. Такі заходи розвивають почуття особистої відповідальності, формують рівень довіри дітей до працівників поліції, кажуть правоохоронці.